У цій лекції ми трішки перейдемо від розмов про явно техніки проєктування та проблеми дизайну, які мають вирішити ux дизайнери до того, щоб по-справжньому думати про процес дизайну трохи ширше та намагатися розглянути деякі з елементів більшої проблеми, про яку, на мою думку, дизайнери принаймні повинні думати, коли вони працюють над своїми технологіями. Безсумнівно, технології глибоко вплинули на наш світ. Деякі з цих змін дуже явно були на краще. Вони вплинули на те, як ми спілкуємось на нашу здатність залишатись на зв'язку. Завдяки таким технологіям, як ці масові онлайн-курси, відбулось значне збільшення доступу до інформації та знань для і груп населення, які раніше не мали такого доступу, без сумніву, що ці зміни можуть бути глибокими і дуже позитивними. Інші зміни були менш позитивні. У нас все частіше спостерігається поширення стеження, конфіденційність людей була скомпрометована багатьма способами, ми, безперечно, маємо багато технологій, які здатні знищити багато людських життів одним натисканням кнопки. Отже, питання в тому, що враховуючи, що технологія формує наш світ і що вона впливає дуже глибоко, чи можуть дизайнери зробити щось, щоб збільшити ймовірність позитивного впливу? Отже, яка роль дизайнерів у спробі хоча б у тій мірі, в якій вони можуть забезпечити, то, що технології, які вони проєктують, матимуть позитивний вплив на світ? Відповідь на це питання, принаймні частково, пов'язана з тим, як ви думаєте про взаємозв'язок технологій та соціальних змін. Існують принаймні три основні позиції з цього приводу, які широко обговорювалися у літературі протягом останніх 30 років. Перша з них це позиція, яка називається соціальним детермінізмом. Яка в основному стверджує, що технологічні наслідки є переважно результатом динаміки в соціальному, культурному та політичному контексті, а дизайн самої технології насправді не має такого великого значення. Те, що, наприклад, полупровіднікова технологія в кінцевому підсумку використовується, насправді переважно визначається соціальними потягами. Одним із прикладів є використання обміну текстовими повідомленнями BlackBerry наприкінці 90-х і початку 2000-х років. Вони були на піку своєї популярності у ці роки. Основними сторонами, які використовували BlackBerry на той час, були корпорації та уряди, і саме для таких організацій спочатку були розроблені ці системи. Але крім цього, виявилось, що деякі з найпоширеніших. Користувачі BlackBury були в організованій злочинності та торговлі наркотиками, І що наркоделери та злочинці дійсно широко використовували цю технологію, на відміну від того, хто розглядає соціальний детермінізм щодо технологічного ефекту, стверджують, що причина цього полягає в тому, що в в цьому контексті потреба в конфіденційності була першочерговою, і що будь-яка система, яка забезпечувала конфіденційність і дозволяла приватне спілкування, була б прийнята. Отже, в даному випадку це була технологія BlackBerry. Але, але якщо б її там не було, будь-яка інша система, яка забезпечувала приватний зв'язок, навіть якби це були димові сигнали, була б чудовою. Таким чином, більшість ваг для незлічних технологій було використано виходячи з соціальних конфігурацій та політичних і економічних конфігурацій, в яких ця технологія в кінцевому підсумку була прийнята. Інша позиція на протилежному кінці спектру це те, що традиційно називають технологічним детермінізмом. Ця позиція в грубій формі стверджує, що дизайн технології принаймні в якійсь мірі диктує її соціальне, політичне, психологічне та економічне наслідки. Отже, дизайн-технології дійсно має значення, що дизайн технології може сильно вплинути на наслідки цієї технології. Є два різновиди цієї позиції. Позиція м'якого детермінізму? А вона в основі стверджує, що причина того, що дизайн технологій має значення, полягає в тому, що дизайн втілює цілий ряд неявних припущень, які дизайнер отримують, і оскільки ці припущення є поширеними, вони в кінцовому підсумку створюють технології, які змінюють технологічний і культурний ландшафт. Отже, якщо ми візьмемо, наприклад, припущення, що люди дійсно високо цінують безпеку, що безпека буде цінуватись, аніж багато інших речей у житті людей, це приводить до розвитку камер безпеки, це приводить до розвитку камер спостереження у громадських містах, і ми потрапляємо в ситуацію, коли спостереження стає надзвичайно поширеним, а конфіденційність зменшується. І справді, причиною цього є те, що багато припущень про важливість безпеки та відносно неважливість конфіденційності порівняно з безпекою, були внесені в процес проєктування. Жорсткий детермінізм стверджує, що принаймні для деяких технологій технологічні можливості вимагають певних видів соціальних і політичних домовленостей, і вони вирішили, що в основному технологія може бути політичною. Мабуть, найкращим випадком цього є приклад ядерної зброї, яка є настільки руйнівною, наскільки надзвичайно небезпечною, в основному для планети в цілому. У той момент, коли була створена та зброя, вони, вона вимагала значно більш авторитарних політичних і соціальних домовленостей, які мають певні перевірки безпеки, щоб. Переконатись, що ця зброя ніколи не буде ненавмисно активована, що в основному вимагає багато суровіших правил, суворіших правил набагато більш ієрархічних соціальних домовленостей та політичних домовленостей, які були можливими до появи цієї зброї. Таким чином, принаймні для певних класів технологій, насправді сама технологія глибоко змінює світ. Тому що тепер, коли існування технологій диктує, що деякі інші речі в світі, абсолютно повинні змінитися. Так що сама технологія має набагато більше можливостей в цій ситуації, ніж інші позиції. Середня позиція між ними це те, що зазвичай називають інтеракціоністською позицією. Ця позиція стверджує, що в основному доступність технології робить певні види використання більш-менш імовірними, але це взаємодіє з соціальною конфі... конфігурацією, соціальним середовищем, яке потім адаптується, бере цю технологію та присвоює її до своїх потреб і своїх пріоритетів. Таким чином, насправді, це взаємодіє того, що Технологія робить можливим, і як технологія розроблена, принаймні до певної міри, спрощує певні види використання, а певне використання важче. А потім це, це взаємодіє з потребами людей, що їхні пріоритети, їх соціальна конфігурація і так далі, щоб отримати кінцеві результати. Отже, якщо ми займемо таку позицію, що ми можемо сказати про цей приклад використання? Блекбері в організованій злочинності. Чи могли б дизайнери зробити щось, щоб змінити ситуацію? Отже, якщо ми візьмемо поняття доступності, то що Блекбері надала було доступним для приватного та зашифрованого зв'язку. Тож поборники зв'язку сказали б, що з одного боку у вас є те, що робить використання цієї системи. Дуже привабливим для будь-якої сторони, яка потребує приватного шифрування зв'язку. З іншого боку, у вас є різні соціальні групи, які можуть або не потребують приватного зашифрованого спілкування. Отже, звичайні, люди та часу зазвичай цього не робили. І прийняття BlackBerry серед нижчого рівня, якщо їм просто не потрібно було надсилати багато електронних листів. Для цього клавіатура була дійсно привабливою. Але організована злочинність намагається залишатись під радаром правоохоронних органів, тому вони стискаються до технологій в набагато більшій кількості. Якщо ви дійсно спробуєте подумати про це, щоб могли змінити в цій ситуації, тоді, можливо, були б деякі речі. Який можна було б змінити до того, як впровадили систему BlackBerry, щоб потенційно змінило б їхнє поширення в організованій злочинності? Одна з них полягає в тому, що якщо система завжди вимагала організації, яка розміщує сервер BlackBerry Enterprise Server, а не постачальника телефонних послуг, які розміщали сервери BlackBerry, ці сервери було б відносно важко адмініструвати. Тоді рівень знань, необхідний для використання такої системи, може зробити недоступний принаймні для злочинців ніжнього рівня та наркоділерів, оскільки вони не мали б інфраструктури необхідної для фактичного запуску системи. Вимоги для ліцензування, які б вимагали певної аутентифікації, було б ще однією річчю, яку можна було б зробити, щоб змінити важливість технології, і, отже, її подальшого впровадження різними соціальними групами. Поборники зв'язку стверджують, що насправді це поєднання того, що технологія полікшує що удосконалює технологію, виходячи зі дизайну та потреб різних соціальних груп, які взаємодіють для створення кінцевих артефактів. Речі, які слід враховувати, якщо ви приймаєте такий тип взаємодії, це позиція. Тоді, безумовно, дизайнер бере на себе певну відповідальність за формування технологій таким чином, щоб спробувати мінімізувати шкоду, що виникає в подальшому. Якщо ви збираєтесь це зробити, то є, то є певний набір речей, які вам як дизайнер доведеться розглянути. Один з них питання, як -от, які відносини сприяє ваша система, які форми це перешкоджає, чи дизайн включає певні групи населення. Ось дуже простий приклад, як набагато приклад який набагато прозорічніший, ніж приклади, які ми обговорювали в цій лекції досі. Якщо у вас є, наприклад, система фізичної активності, як FitBit, яка переважно використовує складні графіки, це за умовщенням виключатиме частину користувачей, яка не має навичок праці складними графіками і числами, необхідними для інтерполяції цих уявлень. Таким чином, Виключення в кінцевому підсумку відбувається лише через типи дизайнерських рішень, які прийняв дизайнер щодо того, як надається зворотний зв'язок системи. Інші речі, які можуть зіграти на цьому, також це поняття вартості, та як розподіляється співвідношення вартості, та хто отримує вигоду від системи, хто несе більшу частину витрат. Інший простий приклад пов'язаний з тим, що вони зазвичай називають системою результатів, які Повідомляють пацієнти. Це системи, які використовуються з лад охорони здоров'я для збору інформації про здоров'я пацієнтів, коли вони перебувають за межами клініки. Традиційно багато з цих систем можуть бути розроблені таким чином, що вони насправді є довгими анкетами, які пацієнтам треба заповнити. А потім ці дані відправляються до системи охорони здоров'я, де кліністи можуть їх переглянути та використати при клінічних зустрічах. З такими системами більшість витрат на використання результатів, про які повідомляють пацієнти, лягають на самих пацієнтів, тому що саме він повинен робити всю роботу, щоб а, ця система запрацювала, але дуже рідко вони отримують негайний відгук від системи. Отже, ці відповіді, як правило, просто зникають. Після того, як вони натиснуть кнопку Надіслати, вся ця інформація зникне, і пацієнт практично не отримує результати роботи, яку вони зробили з використанням системи. Усі переваги отримують клінічні системи, тому що вони тепер отримують чисту структуровану інформацію. Яке можливо використовувати як частину клінічної допомоги. Таким чином, конфігурація витрати вигад створює структуру влади між системами охорони здоров'я та пацієнтами, яку розробники цих систем, ймовірно, не створили навмисно, щоб бути такою, але це в кінцевому підсумку стало побічним ефектом того, що в основному відсутність зворотного зв'язка не надавала пацієнтам переваг. Якщо ви збираєтесь намагатися подумати про наступні ефекти систематично, насправді існують інструменти, які можуть допомогти з таким відображеним процесом проєктування. Одним з них є поняття культурних зон, яке являє собою набір інструментів, розроблених білом Гавером та учнями у Великобританії, що стосується в основному впровадження певних видів технологій та соціальних медіа, щоб просто побачити, як люди реагують. Ці ці типи випробувань часто розроблені таким чином, щоб дуже підкреслити певні види ефектів. А, можливо, зникання конфіденційності є ефектом, який Зон дійсно посілює, щоб побачити, як люди реагують на ці речі, і спробувати краще зрозуміти їх реакцію. Інші типи інструментів це набір розширень. Проєктування на основі сценаріїв, які називають сценаріями уявлення, які були розроблені групою Вашингтонського університету, що намагається привести їх до поняття сценарного дизайну, яке було представлено в розширеному курсі UX-дизайну. І розширено, щоб спробувати інкапсулювати майбутні можливості можливі побічні ефекти технології, які ця технологія буду. Якщо ця технологія буде широко поширена в суспільстві. Отже, сценарій уявлення чітко просять дизайнера продумати те, як би виглядав світ, якби технологія, яку вони розробляють, широко розповсюдилася. Якщо це буде дуже успішно і було повсюдно, що з цього отримає світ? Чи є якісь речі, які ми можемо зробити з такого сценарію, намагаючись продумати, що дійсно принесло поняття речей або конкретну технологію, щоб потім використовувати ці уявлення факти як спосіб перевірити наші поточні дизайнерські рішення, щоб переконати, що дефекти є, але принаймні негативні наслідки звень, зведені до мінімуму, а бажані наслідки, навпаки, максимізовані. Отже, ми чітко, чітко даємо, думаємо про майбутнє і думаємо про втилення технологій, щоб змінити поточні дизайнерські рішення, які повинен прийняти дизайнер. Аналіз цінності для різних зацікавлених сторін тож це приклад, про який я ще не згадував, про результати, про які повідомляють пацієнти, дійсно намагаючись подумати про цінність кількості різних зацікавлених сторін. Сторін, які можуть взаємодіяти збільшенням системи, що несуть більшу частину витрат. І нарешті є контрольні списки, щоб спробувати чітко пояснити, яке припущення входить у процес проєктування, щоб дизайнери могли краще обдумувати, які передумови, які переконання вони переносять у проблему дизайну. Чи насправді ці переконання потрібно змінити, а саму проблему дизайну потрібно переосмислити, щоб уникнути негативних ознак? Отже. Знову ж таки, це важна річ, це важка і важлива річ. В основному ми говоримо, що навіть люди, які працюють над відносно простими системами, несуть відповідальність за те, який вплив ці системи матимуть на світ і принаймні до певної міри, але з огляду на те, наскільки технології змінюють світ і враховуючи, наскільки вони проникають у все, що ми робимо. Я не думаю, що ми, як дизайнери, можемо повністю обійти уявлення про те, який вплив на наших дій на світ може бути. Отже, підводячи підсумок, технологія може вплинути на нас віддалека за межі того, що спочатку уявлюють дізайнери і, і на що вони спочатку мають намір. Не всі наслідки можна передбачити заздалегідь. У цьому немає жодних сумнівів. Але деякі з них можливі. І якщо дизайнери продумано та чітко намагаються уявити та передбачити майбутні ефекти від своїх технологій, вони потенційно можуть створити свої системи таким чином, щоб мінімізувати майбутню шкоду. Якщо самі дизайнери не збираються працювати над тим, хто ж буде? Дякую за перегляд і побачимось в наступному відео.